У Константинівці, що на Донеччині, Володимира знають всі. У свої 30 чоловік майстер спорту і неодноразово привозив додому медалі чи то кубки першості. А вид спорту, який з 10 років підкорив серце – більярд. Нині спортсмен намагатиметься поповнити колекцію кубків. В Ужгороді бере участь у чемпіонаті України з більярду. В планах побіда. Хочу, чтобы сопутствовали все факторы, которые возможны в бильярде. Здесь есть и удача, так, ну, мастерство самое главное, но также присущая удача, чтобы было немножко везения на этом турнире, хотелось бы. И в остальном постараемся сделать все своими силами, будем трудиться. А от Микола у бильярді любитель, однак нині теж вирішив спробувати свої сили у чемпіонаті. Це все як хобі, як розвага, а продовжується і закінчується це, ну, у цілеспрямованих людей спортом. Тому я себе рахую любителем, таким міцним любителем, так скажемо. Ну, але воно все межує зі спортом. На жаль, у нас в місті не дуже часто проводяться такі заходи, і наші люди-любителі, не спортсмени, вони, як правило, не виїжджають на виїзні чемпіонати. Тому дуже шикарний досвід може бути отриманий людиною, яка просто займається цим. І таких більярдистів до Ужгорода цього тижня з'їхалося з 11 регіонів країни. Майже півсотні учасників стартували змагання з чоловічих команд, а грають цього разу у підвиді «Динамічна піраміда». На жаль, всі думають, що більярдний спорт – це така гра, як не спортивна. Але ми всіми зусиллями показуємо, що більярдний спорт – це є спорт. По підготовці дуже гарний клуб у вашому місті. Все оборудовання, яке є, всі столи відповідають стандартам. Турнір буде проходити 5 днів. Зараз у нас сьогодні присутні будуть десь 20 спортсменів, які будуть відбиратися в основний етап. Ігор Ковтун також і міжнародний суддя. Вже встиг оцінити навики спортсменів. Каже, турнір обіцяє бути насиченим. Прикро йому, що наразі більярд сприймають в Україні більше грою для розваги. Однак в Ужгороді віднедавна запрацювала відокремлена Федерація спортивного більярду України в Закарпатті. Її новопризначений президент, а також єдиний суддя в області у грі з Києм, каже, вже докладають максимум зусиль, аби популяризувати більярд. Більярд на Закарпатті розвивається протягом останніх 2 років і так досить суттєво розвивається. Планується відкриватися десь, напевно, через місяць школа і дитяча, і для дорослих. Тому будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб розвивати цей вид спорту на Закарпатті. Ну, а, власне, чемпіонат стартував. Змагатимуться як чоловіки, так і жінки протягом 5 днів. Тож успіху спортсменам!